Я ж ще продаю вентиляцію для фарбувальних камер. 2 улітки великої потужності. Таким маркуванням і отаким. Made in USA. В дуже гарному стані. Крутяться легесенько. Потужність велика. Ну, що вам розказувати? 2 вентиляційні улітки із фарбувальних камер. Вони з кронштейнами, з кріпленнями для двигуна. Регулювання тут. Ці посадочні місця для шкафів. Все так, як має бути. Мені потрібно їх продати. Якщо вам комусь треба, купіть їх, бо мені треба продати. А якщо вам не треба, то лайк поставте.